Друзі, вітайте в нашій студії. Ірина Селізньова, співзасновниця кузні української інтелігенції. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Насамперед, вітаємо зі святом. Дякую. І хотіла запитати, в кузні будуть проводитися які заходи? Насправді ми нічого на цей день не планували. Відпочимо. Тому не будемо святкувати. Не будете. Ірино, чи є ви студентку зараз на даний момент? Так, я вчусь на 4-му курсі. Ви вчитеся на 4-му курсі, у вас ще попереду там рік чи два максимум до закінчення. Як зараз студентство святкує свої ось ці професійні фактично свята, якщо можна їх так назвати? Що планується саме в учбовому закладі або, можливо, просто в осередку студентів, саме в молоді? Ну, власне, всі ми знаємо, як святкують студенти ці свята. Весело. Ну, дивлячись, яка категорія молоді її буде святкувати. От, стосовно університетських свят також нічого не планувалось. Ну, тобто, це буде звичайний день. Слухайте, ну, насправді дивно. Ну, я думаю, що щось зміниться. І десь є якісь певні сюрпризи, які університети та студентські ради, наприклад, підготували для своїх студентів. Давай, Настя, далі. Що в нас так, там? Я хотіла, щоб ви нагадали нашим глядачам, де, коли, як з'явилася кузня української інтелігенції. У нас інформація, що вона розбудувалася на базі кімнати відпочинку гуртожитку номер 2 ДНУ імені Лесі Гончара. Чи це правда це, і чи правильну адресу ми назвали? Так, адреса правильно. Тобто роботу над цим молодіжним центром ми почали весною цього року, на початку весни, на 9 березня, на день народження Тараса Шевченка, така символічна дата. От, ми працювали майже півроку над створенням центру, і 2 вересня ми відкрились, і вже з того часу почали проводити якісь стабільні заходи. Чим в основному займається кузня української інтелігенції? В чому суть? Суть в тому, що це простір для проведення дозвілля студентами, але безкоштовний простір. Тобто в нас в Дніпрі є каворкінги, є хаби, в яких за те, щоб провести час, треба платити за це кошти. В нас ви можете зробити це безкоштовно, якщо ви відноситесь до категорії молодь. Але не тільки. В нас відвідувачі різної вікової категорії, тому ми запрошуємо в гості всіх. От, тобто в нас можна попрацювати, можна прийти на якийсь цікавий захід. Щотижня ми створюємо анонс наших заходів, і ну, і ви їх можете відвідати. Можна просто пограти в настільні ігри, попити чаю і кави, поспілкуватись з друзями. А також у нас є бібліотека, тобто ви також можете стати її відвідувачем і читати наші книжки. Кузня української інтелігенції. Як придумувалася ця назва і чи є в ній якісь підводні камені, щось, знаєте, такий якийсь скритий смисл, думки якісь. Як ось цей момент відбувався? Ви коли сказали про підводні камені, нам дуже багато людей заявляли насправді, що кузня – це пролетарське слово. От, але насправді от Іван Франко в своїх творах використовував це слово. В Енеїді Котляревського, в першому творі української мови, це слово застосовується. В словнику Грінченка. Ну, тобто, про те, що це слово має українське коріння, немає ніяких сумнівів. Да, сумнівів зовсім. Хоча багато людей нам про це говорять постійно. Основна ідея, власне, відштовхуючись, в нас є простір, і ми хочемо, щоб там виховувалася українська молодь, українська інтелігенція. Ми, можна сказати, орієнтувалися, ну, тобто, на інтелігенцію 19 століття, тобто це освічені люди з вищою освітою, які готові брати на себе відповідальність і своїми діями щось змінювати в країні. Які основні умови перебування студентів в кузні української інтелігенції? Обов'язково мати при собі, наприклад, студентський квиток для того, щоб прийти до гуртожитку, адже є якісь умови перепуски, да? Можливо, є ще якісь обов'язкові моменти, яких треба дотримуватися і які треба знати для того, щоб потрапити і безперешкодно провести час, там, поспілкуватися, почитати книжки, попити каву, чаю. Насправді ми для наших гостів максимально спростили прохід гуртожиток. Там на вході є журнал, тобто спеціально для відвідувачів кузні, в який вас записують. Записують дату, ваше прізвище, ім'я, і назад, коли ви вже виходите, ви розписуєтесь, що ви вийшли з простору. Тобто документів залишати ніяких не потрібно. Стосовно самого простору, кавою і чаєм можуть пригощатися абсолютно всі. Книжки ми видаємо на 3 тижні. От ми визначили собі такий термін. Можна прийти взяти і забрати з собою? Ні, в нас також є спеціальний журнал, в який я записую відвідувача. Але це от в чому наша відмінність від інших бібліотек міста. Ми
в залог нічого собі не требуємо. Uh-huh. От ми довіряємо людям, тобто ми їм даємо книжки, навіть якщо це якісь незнайомі нам студенти з інших вузів, там, ну, тобто з цим проблем не було, нам всі завжди їх повертали. І ще наша відмінність в тому, що ми зібрали саме україномовну бібліотеку. Ну, це як і художня, так і академічна література. От, в нас вже більше 550 примірників, і ми постійно її поповнюємо новими якимись цікавими виданнями, щоб вона користувалась попитом. Угу. Вікова категорія, в основному, яка от аудиторія приходить саме до вашого центру? Переважно це молодь. Ну, ви, мабуть, знаєте, що молодь в нас законом трактується від 18 до 35. Так. Угу. Але в нас були відвідувачі менші, в нас були школярі, в нас були діти. На деякі заходи приходить і вже зріла категорія людей. Ну, але якби це не суперечить нашому задуму, тобто ми відкриті для всіх. А дійсно, як часто відбуваються якісь культурні заходи в плані там зустрічі з якимись відомими людьми нашого міста? Ну, щось таке, знаєте, якісь перформанси такі цікаві. Я не маю на увазі там, щоб просто прийти, відпочити, попити каву, чаю, взяти книжку. А зустріч з кимось, на яку ви збираєте там певну когорту людей, там студентство. Таке щось практикується? Звісно, от цього вівторка, два дні назад, у нас були дебати англійської мови. Mm-hmm. Ну, тобто, також відкриті для всіх відвідувачів. Анонсуємо, в цю п'ятницю у нас буде продовження проєкту «Екомайнд», буде показ фільму екологічною тематикою «Сміття». От, на яку також можуть приходити всі відвідувачі. Ірино, дякуємо вам за цікаву розмову. Отже, друзі, обов'язково приєднуйтесь до кузні української інтелігенції. Ми дякуємо її співзасновниці. Сьогодні у нас у гостях була Ірина Селезньова.